Шановні друзі та колеги, від імені ректорату Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України та від себе особисто, щиро вітаю всіх вас з Різдвом Христовим та новим 2024 роком. Свято Різдва Христового – це те свято, яке дарує нам натхнення, віру в краще майбутнє, наповнює наші серця любов'ю, добром і самими кращими почуттями. Нехай новий 2024 рік стане тим роком, який принесе нашій країні, нашому народу найскорішу перемогу і на нашій землі найскоріше утвердиться мир. Шановні друзі, шановні здобувачі вищої освіти, шановні колеги, хочу подякувати всім вам за творчу, колективну, самовіддану працю в році минулому. Саме ваша праця принесла ті здобутки, принесла ту моральну, психологічну атмосферу, в якій колектив нашого університету добивається і успіхів у викладанні, навчанні, і забезпечує свою складову в освітньо-науковому фронті для нашої великої перемоги. Хочу подякувати також нашим адміністративно-господарським працівникам, які теж вносять свій вклад в роботу нашого університету, в забезпечення його діяльності. Хочу подякувати працівникам гуртожитку за їхню самовіддану працю у цих непростих умовах воєнного стану. Шановні друзі, бажаю всім вам у ці свята і в прийдешньому новому 2024 році міцного здоров'я, творчого натхнення, благополуччя вам і вашим родинам, і всіх гараздів та здійснення планів і мрій, які є у кожного. Слава Збройним силам України, які забезпечують нам можливість діяти, працювати і відзначати навіть свята. Слава Україні!